Чверть мільярда гривень коштує Дніпру цьогоріч внутрішньоквартальні дороги. Спочатку 2021-го вже встигли відремонтувати більш ніж сотню. До кінця року мають завершити ще за два десятки. Зараз триває ремонт вулиць Орловської в Новокодацькому районі. Інспектував Олександр Тущенко. На вулиці Орловській готують ділянку дороги до асфальтування. У той час пенсіонерка Олександра Олександрівна крокує до подруги. Шум і пил їй не подобаються. Прийтішні, возможно. Та додає, перетерпіти готова, аби лише була нова дорога. Раніше ледве не ламала ноги на вибоїнах, особливо вночі. Інші мешканці вулиці Новоорлівської зізнаються, справжня біда була взимку. І така картина останні три десятки років. Особливо це зимою, коли наростає сніг, було дуже добре. Ну, то в переносному сенсі, що мог наступити, і всі тапочки то в воді були. Аби людям було зручно та безпечно, працівниця дорожньої служби Галина ладна перевертати асфальтні валуни. У Галини та її колег два тижні, аби завершити роботи. Мають заасфальтувати заїзди до будинків від вулиці Орловської. 80% роботи вже зроблено. Тут комунальники почали працювати ще півтора місяця тому. Заміна на бордюрний камінь, відновлення покриття на тротуарі та дорозі. Що стосується вулиці Новоорловської, вона 1,5 кілометри довжиною, а ширина проїзної частини 8 метрів і тротуари по 2 метри з кожного боку. Тому це на сьогоднішній день в цій цього року на ремонт цієї вулиці 22 мільйони гривень. Ремонт однієї вулиці залежно від об'ємів роботи обходиться міському бюджету від 7 до 20 мільйонів гривень. Чиновники зізнаються, у місті вистачає внутрішньоквартальних шляхів, які не бачили ні капітального, ні поточного ремонту кілька десятків років. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».